Тепер Бориспіль може посперечатися з Одесою за звання міста гумору. Адже КВК в нашому місті – найулюбленіша гра і для школярів, і навіть для держслужбовців. В 2009 році в Борисполі за ініціативи відділу у справах сім'ї, молоді та спорту був започаткований Кубок КВК серед комунальних підприємств міста. Минулого року переможцем стала команда «Бомба» відділу освіти. Цього року, 15 квітня, в КВК грали такі команди. Збірна виконкому ББ, команда відділу освіти, що не змінила назву з минулого року, «Бомба». Команда центральної районної лікарні «Оментоморе». Можна уточнення. «Оментоморе» – це моментальна смерть, а команда називається «Оментоморе» – пам'ять о смерті. Та збірна телебачення, що назвалася «Чубісіті». Тема КВК «Життя міста Борисполя яскраве». Перший конкурс – візитівка. Та минулий тиждень в нашому місті зафіксовано 5 укусів від незнайомих собак і 3 укуси від знайомих собак. Ветеринарна служба міста повідомляє перед зустрічю з собакою познайомтеся з... Порада від Корнійчука. Якщо вам лінь виносити сміття, виставте його у під'їзд, викличте МНС та повідомте, що знайшли підозрілий пакет. Слава! Національна гордість! Забираю на експертизу. Так, так, так. А це що? Ай-яй-яй, Микола Петрович, біг би! Итак, доктор, с чего мы начнем? Предлагаю с коньячка. Ну, и я предлагаю не пить, а лечить. Кого мы будем? Что тут лечить? Браво. Тут и пить нечего. Из района рады как на мастерее, а у нас все круче, у нас впереди рее. У нее есть МДСу я и пасынка, и разговоры о Чубинском с Власенка. Чому завжди для моїх зйомок немає операторів? Я свого не віддам. Мені ще епіляцію знімати для програми «Жіноча країна». Я спідскором актуально записую, я півроку домовлявся. Та не сваріться, запишіть програму епіляцію «Спідскора». Конкурс «Розминка» підготувати неможливо, проте він, як лакмусовий папірець, виявляє наявність почуття гумору та ерудицію. Звучить питання, 30 секунд на підготовку, і всі чекають на кумедну та яскраву відповідь. Кажуть, що здоров'ю дятлів великої шкоди завдають залізобетонні опори. А як на вас вплинув науково-технічний прогрес? В дореволюційній Росії, звичайно, бюрократи говорили людям, які неробко відкривали двері, пішов вон. А зараз, ну, в незалежній Україні кажуть, прийдіть, будь ласка, завтра. А в нас з'явилось телебачення. А я зараз пишу кандидатську дисертацію. Чому, як він так довбить, у нього струсу мозку немає? Кажуть, що здоров'ю дятлів великої шкоди завдають залізобетонні опори. А як на вас вплинув науково-технічний прогрес? Ніяк. Останній конкурс – традиційно домашнє завдання. Коли всі команди відіграли, залишалося чекати на вердикт суддів. Справа в тому, що ми отримали надзвичайно велике задоволення. І хочемо вам сказати велике дякуємо за те, що ви знайшли час, можливості, сили, не дивлячись на складні, важкі трудові будні, підготувати чудові програми. Перше місце посіла команда ББ виконавчого комітету. Другими стали минулорічні переможці освітяни «Бомба». Бронзу отримали «Чубісіті». А лікарі, які, до речі, вперше брали участь у КВК, хоча і стали четвертими, та отримали грамоту за креативний підхід. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».